2 травня на сайті Тернопільської міськради з'явилося громадське опитування щодо облаштування рекреаційно-відпочинкового комплексу на набережній Тернопільського ставу. Локація – парк імені Тараса Шевченка. Дізнавшись про забудову, вирішили протестувати, організувавши пікнік біля мудринок, розповідає співорганізатор Роман Валігура. Каже, таким чином показують, що ця територія потрібна людям. Також на сайті міської ради Роман подав петицію проти забудови. Потім подавали петицію про припинення забудови, але в міській раді просто відхилили на стадії модерації, вона не дійшла до збору підписів навіть. Мені відповіли, що вже відкрито громадське обговорення на той момент, коли я подав петицію, що вона не була відкрита. І тому немає сенсу в петиції. Тобто я шукав, потім не знайшов ніякого підтвердження, що є таке, якщо громадське обговорення відкрито, то не можна створювати ту саму тему петиції. Підтримати акцію протесту прийшли тернополяни різного віку. Святослав Жеребний розповідає, на цьому місці часто відпочиває разом з друзями. Ми з компанією тут відпочиваємо вже доволі тривалий період, багато років. Проблема полягає в тому, що ця ділянка, вона користується попитом серед тернополян. Це місце для відпочинку. Такого більше поруч з нашим ставом немає. Ось і безпосередньо якраз це і викликає обурення, що вирубується дерева замість того, щоб цю територію якось покращити, облагородити. Тут хочуть побудувати комерційний комплекс. Це місце насправді одне з найкращих, бо тут сонце сідає прямо от перед нами в озеро. Все дуже красиво. Ми на гамаках тут завжди майже кожен тиждень відпочиваємо. Зелені насадження поступово з Тернополі знищуються, і ми прийшли сьогодні тут, щоб акторизувати цю тему, якось її підняти на загальне обговорення. Тернополянка Ольга Парносова каже, відпочиває на цьому місці близько 10 років. Як тільки стає тепло трошки, я собі завжди сідаю на автобус, приїхала сюди, відпочила все. Тут і травичка, тут і повітря гарне, все. Як то так у людей тут все позабирати? Ситуацію, яка склалася, прокоментувала прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Тернопільська міська рада організувала опитування, що власне тернополяни думають про облаштування відпочинково-рекреаційної зони біля Тернопільського ставу. Всі думки будуть враховані вже при формуванні підсумкового звіту електронних консультацій, які будуть після 2 червня. На основі вже безпосередньо результатів будуть прийматися відповідні рішення. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.